Ковини трагедії. 7 років тому російські окупанти з зенітно-ракетного комплексу збили літак Іл-76, який заходив на посадку в Луганському аеропорту. Літак мав доставити підмогу для оборонців литовища, спорядження та продукти. Внаслідок вибуху загинули всі 49 українських десантників та членів екіпажу. Слідчі вважали винним у трагедії тодішнього начальника штабу генерала Віктора Назарова. Нібито він знав про засідку і не скасував операції. Суд визнав його винним у службовому недбальстві і покарав 7 роками ув'язнення. Згодом Верховний суд виправдав генерала Назарова, оскільки борт було збито внаслідок спланованого теракту. А ім'я кожного полеглого бійця сьогодні згадали дзвоном пам'яті на подвір'ї Міністерства оборони. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям!